Троє вінничан на чемпіонаті України з пауерліфтингу, який на минулому тижні прийшов у Дніпропетровську, здобули золото. Хлопці представляли ДЮ США номер 2. Спортсмени неодноразово брали участь у змаганнях різного рівня. Вони займаються під керівництвом старшого тренера з пауерліфтингу Вінницької області Олега Пакули. Чемпіонат являвся відборочним к чемпіонату Європи, який буде з 20 по 29 мая проходити в Москві. Принимало там порядка 130 или 140 человек мужчин. Я возил трех человек. Это Цаплин Виталий, Микелюк Анатолий, Хвалинский Сергей. Ну, три первых места заняли спортсмены. Микелюк установил три рекорда Украины. Хвалинский установил два рекорда Украины. На сегодняшний день результатом Микелюка я как бы процентов на 80 доволен. Вот, было поднято 149 килограмм в категории 49 до 49 в категории. При личном весе спортсмена 42 килограмма, но это было много. Хвалинский выступил чуть послабее, поднял 137 килограмм, но на это были причины, потому что в категории 54, потому что он переболел. Цаплин Виталий, он долго не выступал. Ну, сейчас решил опять тренироваться. Ну, получилось так, что сразу у него было до этого лучшее достижение. Третье место на чемпионате Украины. Сейчас получилось так, что стал первым. Результатом как бы недоволен. Получил серьезную травму. Занял первое место в первом подходе, но в дальнейшем получил травму плеча. У меня больное травмированное плечо после аварии. И оказался в больнице. Ну, сейчас благодаря тренеру всем на полегливости, я думаю, сейчас восстановимся и обязательно выиграем на осень. Сергій Хвалінський при власній вазі 52 кілограми підіймає 147 кілограм і на досягнутому зупинятись не збирається. Прагну краще показувати свої результати і більше піднімати. Анатолій Микелюк, який на чемпіонаті встановив три рекорди України, каже, що це не тільки його досягнення, а й тренера. Мене тренер забрав до себе під своє крило, під свою опіку, в якому я дуже вдячний. Якби не він, то мене б так не було. І ні результатів, нічого цього теж не було. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».